Міністерство оборони Сполученого Королівства обрало торпеду Стин вироблену у Великобританії, як свою майбутню торпедну систему, додавши до свого арсеналу і продовживши використання американської торпеди МК 54 на літаку у Poseidon MRA-1 королівських повітряних сил. Цей патрульний літак багатоцільовий з різноманітними сенсорами та системами озброєння для боротьби з підводними човнами, а також для проведення місій спостереження та пошуково-рятувальних операцій. Програма інтеграції торпедистин Рейма до Реймад-1» у «Поусайден» знаходиться в стадії активного впровадження, надаючи Великобританії сучасні торпедні можливості та забезпечуючи гнучкість флоту. Цей процес є частиною ширшого стратегічного партнерства та розширення збройних сил Великої Британії. За словами капітана групи Річарда Оселтона, старшого відповідального офіцера програми Poseidon Futures, використання обох торпед українського та американського виробництва забезпечить британському флоту необхідну гнучкість та сприятиме співпраці з союзниками. Торпеда Стинрей Мад-1 має складну акустичну систему самонаведення та високоточну систему навігації, що дозволяє її автономно виявляти, класифікувати та атакувати цілі. З високою продуктивністю протягом всього терміну служби та низькими витратами ця торпеда стала ключовим компонентом підводної зброї. Стин Рей 1 був оновлений на основі оригінального варіанту мад 0 завдяки інвестиціям у нове програмне забезпечення та покращену акустику. Позитивні зміни торпеди дозволяють впевнено конкурувати на світовому ринку та продовжують утримувати стинереї уряду найефективніших легких торпед на багато років вперед. Успішна інтеграція цих торпед додає значний потенціал британському флоту, зміцнюючи його позиції в глобальному вимірі морських операцій.